мій рідний брат, молодший Тарас. Дякую. Продовжуйте аплодувати, тому що найкращі квіти для Олега Чигера, для найкращого співака. Дякую, це всі мої дорогі друзі, дякую. Дякуємо тобі, Олеже, щоб ти був дійсно тим соловейком нашої вільної, незалежної України. І я думаю, що з такими людьми і з такими талантами це є наше майбутнє для України. Бо всі ми брати і сестри. Дякую, дякую вам. Дякуємо, то пан отець Ігор, дякуємо вам за слово. Дякуємо, пан отець. А це директор загальноосвітньої тисменецької школи, моя улюблена директорка Люта Марія Дмитрівна. Дорогий Олеже, сьогодні вітання тобі від всіх вчителів. Ми сьогодні пишаємося тобою. Я пригадую перший твій концерт на нашій шкільній сцені. Сьогодні ти даруєш нам пісні на такій величній сцені. Нехай супроводжує тебе успіх. Збуваються найзаповітніші мрії. Любимо тебе, шануємо. Успіху тобі. Дякую, дякую, Марія Дмитрівна. А зараз я на цю сцену хочу запросити людину, яка дала життя Олегу Чигеру, а також створила його як вокаліста. Створила його таким, яким він є сьогодні, стоїть на цій сцені. Головний продюсер, адміністратор Олега Чигера, батько, пан Олександр Чигер. Ваші оплески. Дякую, шановні друзі. Щиро дякую, що сьогодні ви з нами. 10-ту річницю Олегу відмічаємо разом, 10-ту річницю творчості. Дякую всім за те, що ви прийшли сьогодні на цей концерт. Хочу подякувати Василю Михайловичу Чуднову, депутату Верховної Ради. Він, я можу так сказати, якщо б не він, цього концерту не було б, тому що він взяв майже всі розходи на себе. Поаплодуйте Василю Михайловичу Чуднову, будь ласка. Я щиро вдячний Василю Михайловичу Чуднову, цій надзвичайно хорошій і добрій людині. Дякую людям, які нам допомагали на протязі 10 років. Це і Ярема Ярославович Галега, я знаю, тут є в залі. Іваній Нікучер, також бувша голова райадміністрації. Всім тим, хто нам допоміг в організації концерту. А також я би хотів подякувати Роману Ярославовичу Іваницькому. Це людина, яка завжди підтримує заступника голови обласної адміністрації, завжди підтримує Олега в будь-якому випадку і завжди старається допомогти. Так що дуже щиро дякую. Ну що ж, і я особисто від себе хочу подякувати також всім людям, які доклали максимум зусиль, щоб сьогоднішній мій довгоочікуваний концерт відбувся. Повірте мені, я сьогодні надзвичайно щаслива людина. Хочу подякувати всім, хто прийняв участь в моєму концерті, і всім людям, і Володимиру Васильовичу Федераку, і Василю Чуднову, і Євгену Коготу, Олександру Євгеновичу Коготу, і всім людям, які мені допомагали у цьому концерті. Ярема Ярославович Галега. Сьогоднішнє свято нам дарував хто? Молода людина, щирий українець, який любить свою землю, свою оселю і, надзвичайно, нас всіх. Шановний Олеже, я щиро тебе вітаю сьогодні. Дарую тобі тільки єдине, щоб ті щирі оплески, які сьогодні звучали в твій адрес, щоб вони були нескінченні. Твоя майстерність – це довгий життєвий шлях молодої людини. Це не тільки, щоб людина виходила на сцену і професійно співала, а то труд і натхненний труд. То я жичу тобі сонячне випромінювання, пісенне, а ми даруємо тобі за це щирі оплески. Я вітаю тебе, дарую тобі всього найкращого. Будь щасливий. Ярема Ярославович Галега. Дуже дякую, Ярема Ярославович. Щиро дякую. Ну що ж, і Ваші оплески. Володимир Васильович Федерак. Сучасні отці, шановні пані та панове, дорогий Олег. Все в житті має певний сенс, і кожен з нас має певну місію перед Творцем. І, очевидно, сьогоднішній вечір є теж не випадковий. Я сьогодні з приємністю хочу сказати, що дійсно Олег Чигер не просто молода талановита людина, він є надзвичайно працьовита людина, яка дійсно працює над собою, вдосконалює свою виконавську майстерність і постійно вчиться. І це дуже важливо. Тому я маю приємну місію вручити тобі, друже Олег, подяку управління культури обласної державної адміністрації. Щирі оплески. А щиро в плані побажання хочу сказати і побажати подальшого творчого професійного росту. У тебе хороші педагоги, які сидять в цьому залі, і, очевидно, ти займаєшся постійно над собою. Не забувай, що нема нічого вище вдосконалення і, безумовно, творчої реалізації. Ну і бажаю подальшого творчого лету і Божого благословення. Я щиро вдячний кожному з вас, і на завершення свого виступу хочу заспівати пісню «З роси» і побажати всім вам з роси і з води. Ви прекрасна, чудова публіка. Я сьогодні справді щасливий. Дякую вам! Смарагди росинки гойдає трава, вгамовує спрагу життя. Трава ся живе, ці росинки слова складаються в серце биття. А може то вірш солов'їний стучить мої груди здаля? Чи квіти ці винні, чи небо це синє, чи вся це ранкова земля? Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду, ні за що не кажіть. Де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду, ні за що боросою мився допіру, на що ж інша роса мені на що. Спасибі вам, мамо, за ранню росу, якою мене повели. Живу цю красу я до вас принесу, щоб вічно здорові були, щоб завжди лишались земною. О, мамо, Мадонна моя, хай ходить за мною, хай буде зі мною молитвою ваше ім'я. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду, ні за що не кажіть. Де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду, ні за що боросою мився допіру, на що ж інша роса мені на що. Чи буде для мене ця рідна земля, де вперше я, мамо, сказав: з роси звідсіля ген заобрій мій шлях, росинка, росинка, сльоза. О, земле моя, о, Мадонно, віддам я багатства усі, віддам навіть долю за щастя додому прийти по ранковій росі. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду, ні за що не кажіть. Де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду, ні за що Ваша роса мені нащо? Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, бо росою умився допіру. Нащо жінча роса мені нащо? Нащо жінча роса мені нащо? Олег Чигер! На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події тижня». У студії працює Галина Досин. Мої вітання про найцікавіші події за останніх 7 днів у викладі наших журналістів. Далі коротко. На Прикарпатті близько 3000 доріг місцевого значення, які потребують ремонту. Державна влада планує зменшити кількість районів у всій Україні. Чи відбулися зміни у законодавстві про працю, зважаючи на обставини в державі? В Україні відновлено призов на строкову службу. Тепер про це та інше більш детально. Працівники Коломийського відділку поліції призупинили діяльність грального закладу, який незаконно функціонував на території міста у тимчасовій споруді. Слідчі вилучили монітори із системними блоками, чорнові записи та гроші. На момент проведення процесуальних заходів, окрім персоналу, у закладі також знаходилися гравці. Поліцейські проводять слідчі заходи для встановлення організатора незаконного закладу. І нагадаємо, Кабінет міністрів України заборонив займатися гральним бізнесом, зокрема розміщувати гральні автомати під виглядом державних лотерей. 11.06 поточного року близько 23-ї години працівниками Коломийського відділу поліції по вулиці Січових Стрільців у місті Коломия було виявлено та задокументовано незаконний гральний бізнес. Працівниками поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 203, де санкція статті передбачає від 10 тисяч до 40 неоподаткованих мінімумів громадян, а також конфіскація комп'ютерної техніки. Працівниками поліції на місці події було вилучено 25 одиниць комп'ютерної техніки та грошові кошти. На даний час триває слідство. Засідали депутати. У ратуші відбулося друге пленарне засідання 62-ї сесії Коломийської міської ради. Обранці продовжили обговорення питань попереднього слухання, яке відбулося наприкінці травня. На початку засідання депутати внесли до порядку денного 4 додаткових питання та зняли 4 земельні. Але основним було створення комунального некомерційного підприємства «Коломийська інфекційна лікарня». Напередодні громаді велося бурхливе та тривале обговорення про ймовірне закриття цього закладу. Тепер відбулася його реорганізація. Обранці призначили виконуючим обов'язки цього медичного закладу Ігоря Білоскурського. Також у проєкті рішення зазначено, що комунальне некомерційне підприємство «Коломийська інфекційна лікарня» Коломийської міської ради Івано-Франківської області – це лікувально-діагностичний заклад охорони здоров'я, майно якого є комунальною власністю Коломийської міської об'єднаної територіальної громади і надає вторинну медичну допомогу на безоплатній і платній основі, зокрема і екстреної, невідкладної, необхідної для забезпечення належних профілактики, діагностики і лікування хвороб, отруєнь чи інших розладів здоров'я, спеціалізовану амбулаторну медичну допомогу, стаціонарну, консультативну та діагностично-лікувальну медичну допомогу вторинного рівня хворим на інфекційні захворювання. Також на засіданні депутати затвердили статут комунального некомерційного підприємства «Коломийський фтизіопульмологічний центр» Коломийської міської ради Івано-Франківської області у новій редакції. А ще передали на баланс Коломийської міської ради нежитлові будівлі. Мова про приміщення міжрайонного дерматовенерологічного диспансеру та міжрайонного онкологічного диспансеру. Також у зв'язку з карантинними обмеженнями у Коломиї від плати за тимчасове користування місцями, що перебувають у комунальній власності, звільнили розповсюджувачів зовнішньої реклами. На Прикарпатті близько 3000 доріг місцевого значення, які потребують ремонту. Про це повідомив заступник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Василь Івасик, який відповідає за цю ділянку роботи. Каже, ремонт місцевих доріг є пріоритетним завданням для обласної влади. Цього року на ремонт прикарпатських доріг виділено 523 мільйони гривень, інформує заступник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Василь Івасик. Без сумніву, що цих коштів не вистачає. Постаралися розподілити пріоритетно ці кошти кожного ОТГ, кожний район відповідності до своїх пропозицій отримав відповідну діляночку, на яку зараз готуються, на які вже виконано, деякі готуються ПКД-експертиза, оголошені тендера. Точно переконаний, що всі 523 мільйони будуть освоєні, чекаємо додаткових коштів, працюємо над цим. Кошти розподіляли за відповідною формулою, яку розробили ще навесні, продовжує заступник. У відповідності до протяжності кілометрів в окремому ОТГ чи в окремому районі ми їм дали відповідну суму, приблизно, скажімо, мільйон на якісь ОТГ, ми сказали, на цей мільйон ви даєте нам пропозиції. Вони, виходячи, скажімо, капітальний ремонт приблизно 5 мільйонів гривень на 1 кілометр. Вони дали нам пропозиції, після того спеціалісти доріг Прикарпаття проїхались по цих пропозиціях і з 3-4 вибрали 2. І таким чином ми сформували дорожній фонд. З понад півмільярда, які виділили на ремонт прикарпатських доріг, 100 мільйонів – експлуатаційні, тобто на ямковий ремонт. Зараз постійно працюють спеціалісти доріг Прикарпаття, вони об'їжджають всі райони, дивляться, вже деякі райони, по деяких районах вони мені доповіли, і ми після цього вже проводимо так званий ямковий ремонт, де організовуємо хоча б проїзд, нормальний проїзд транспорту, для того, щоб люди могли проїхати, щоб не було цих ямів, щоб не губити колеса на дорогах. Капітальний ремонт дорожнього покриття в області здійснюють 4 основні фірми, які мають потужну техніку, тому роботи виконують якісно, запевняє Василь Івасик. Ми перевіряємо, є технагляд, ми виїжджаємо постійно, голова обласної державної адміністрації приділяє цьому постійну увагу. Я постійно на дорогах, я виїжджаю в кабінеті, менше сиджу, ніж на дорогах. Прогнози до кінця року Василя Івасика досить оптимістичні. Ми як мінімум повинні зробити капітальний ремонт 75 кілометрів, якщо вдасться помножити ці кілометри на 2. Зменшити кількість районів. Державна влада планує зменшити кількість районів у всій Україні. Називає це оптимізацією для покращення ефективності діяльності виконавчої влади. Як це вплине на розвиток місцевих громад та органів самоврядування, розповів голова Коломийської районної ради Роман Дідчук. Було 14, стане 5. Держава вирішила оптимізувати райони, зокрема на Івано-Франківщині. Напередодні Комітет Верховної Ради, Міністерство регіонального розвитку і представництво адміністрації президента погоджували розвиток адміністративної реформи, яка розпочалася 5 років тому. Маємо субрегіональний рівень – це громади, маємо регіональний рівень – це обласна рада, де ми обираємо і в обласну раду, і у громаду депутатський корпус. Він має свій виконавчий комітет, він має свою дохідну частину у бюджет, згідно бюджетного кодексу, і вони працюють. Адміністрації тут відсікалися, і область ділилася на райони. На той час було запрограмовано у Івано-Франківській області 3 райони – Калузький, Коломийський, Івано-Франківський. І у цих районах не мало бути представницького органу, тобто районної ради, там мала бути тільки префектура адміністрації, яка відповідає за зобов'язання держави. Тобто все, що несе відповідальність держави, а це соціальний захист, це медицина, це освіта. Тобто ці речі, цим займається префект. Тобто там представницького органу немає. Тобто це чудова ідея, де вона розмежовувала оці, знаєте, дуалізм, так званий дуалізм влади. Але щоб це зробити, необхідно було внести зміни до Конституції, каже Роман Дячук. Верховна Рада цього не зробила і вже, ймовірно, не встигне, бо рішення мають приймати обранці на засіданні 2 сесій. І це, безумовно, вплине на вибори, які відбудуться восени цього року. Перше читання, Венеціанська комісія висновки, висновки Конституційного суду. І аж після того голосування на 2 сесії, обов'язково, в цілому. Якщо зараз почати цей процес, а він йде, в принципі, то ніяк не встигають до початку виборчої кампанії до органів місцевого самоврядування цю норму протягнути, провести точніше, тому що вона починає, ця сесія Верховної Ради закінчується літом, як ми знаємо, перед канікулами, і вона, друге читання, тільки може бути починаючи з середини вересня. Але до цього має бути оці 2 речі, які я назвав – Венеціанська комісія і Конституційний суд. Вони також затягуються, може би їх і можна було протягнути, але десь прийнявши цю норму у вересні чи в кінці вересня, ми розуміємо, що ми порушуємо терміни виборчої кампанії. Виборча кампанія мала би початися 25 серпня, якщо 60 днів. Тобто ці речі втрачаються, і через це на сьогоднішній день напевно, буде прийнято таке Соломонове рішення, законодавчим законом буде зобов'язаний ЦВК провести місцеві вибори за такою гібридною системою. Така гібридна система, за словами Романа Дідчука, це те, що райони залишаться як представницький орган. Щоправда, вони вже будуть об'єднані. Зокрема, якщо говоримо про Коломийський район, то до нього також війдуть Снятинщина та Городенківщина. А ще відвоювали свої позиції Косівщина та Надвірнянщина. Для виборця це буде непросто, пояснює голова районної ради. І після цього ми ще будемо, і тепер, ідучи на місцеві вибори, ми будемо обирати громаду, районну раду, обласну раду, голову громади і в селах ще старосту. Тобто це буде 5 бюлетенів. І тепер ми мали законодавчий, виборчий кодекс, який регламентував, як пройдуть ці вибори. Там він був дуже жорсткий, там десь були обмеження, і відсотковий бар'єр, і представництво по Україні. Тобто там у містах і громадах, областях, районах, які мають більше 90 тисяч, вибори проходять тільки за партійною системою. Тобто партія формує список, одна, друга, третя формують список, дає заставу і йде на вибори. На сьогоднішній день у цих змінах до Виборчого кодексу понизили бар'єр з 90 тисяч, його понизили на 15 тисяч, але тільки для міських громад. Тобто Коломийська громада, Снятинська, Городенківська, Галицька будуть проводити тільки за партійними списками вибори. Це є досить важко, тому що партія подає у бюлетень свій список, там, допустимо, 8 чоловік, ще 10, залежно від кількості. І людина, яка приходить на вибори, вона повинна вибрати партію, поставити значок, що вона голосує за цю партію, і ще знайти внизу під партією список кандидатів від партії, знайти там фамілію, хто їй найбільше подобається, і в кліточці внизу поставити номер, під яким йде цей... Дуже важко для виборців буде, це однозначно. Власне, оптимізація районів має за мету чітко розділити зобов'язання держави і органів місцевого самоврядування, каже Роман Дідчук. Тобто громада має свій бюджет і відповідає за себе. Зокрема, часто громади відштовхуються у цьому питанні від лікарняних закладів. Коломийська районна рада, вона має утримувати лікарню, але платити тільки за утримання, енергоносії, каналізація, вода, зв'язок і так далі. Все решту лікарні заробляє в національній службі, тобто роз'єднані функції. Зарплата – це держава, утримання органів місцевого самоврядування. Район мав об'єднати декілька районів, і в нього мали бути досить обмежені функції. Якщо говорити вже по цьому, що зараз буде пропонувати ЦВК, бо це буде представницький орган, це буде на одне, тільки на 4 роки, як перехідний етап. Його будуть функції – це утримання місцевих доріг, це культура, фізична культура, спорт, методика освітянська, і другий рівень медицини. Оце те, що буде займатися регіон. Він не буде мати своєї фінансової бази, його будуть громади. Тобто буде, напевно, прописано в якомусь нормативному акті про те, що кожна громада, залежно від кількості людей, хто більше, хто менше, залежно від об'єму свого, буде сплачувати на утримання цього району. Буде голова районної ради, де буде апарат районної ради, але його важливі будуть вже на Городенківщину, на Снятинщину і на Коломиї. Тепер у зв'язку з реформою децентралізації влада вирішила оптимізувати райони, які формують підопорні лікарні. Тобто є належна кількість пацієнтів, буде район. На Івано-Франківщині таких районів буде 14, залишиться лише 5 – Коломийський, Івано-Франківський, Надвірнянський і Косівський. Тут є плюси, якщо б була прийнята конституційна норма територіальна адміністративна реформа. Тоді район займає тільки зобов'язаннями держави, там працює префект чи голова державної адміністрації, як він там буде називати, і він займається тільки те, що йде від Кабінету міністрів. Тобто нема перехрестя. Допустимо, голова районної ради Дідчук і голова державної адміністрації, Любов Лужкова Сочетає. Держава не виконує свої зобов'язання по інсуліну. Що робить голова державної адміністрації, який повинен це забезпечити? Бо він звертається до районної ради, давайте ми коштами громади, коштами Коломийського бюджету районного, давайте ми це перекриємо. Ми, звичайно, це робимо того, що люди можуть померти, розумієте? Але це чисто зобов'язує державу, ми б не мали це робити, тому що в нас є купа своїх, і ми не виконуємо того, що ми виконуємо, що не зробили держави. Надія Нікучер, Андрій Ящук для подій телеканалу НТК. Під час обмежень вас перевели на півставки або взагалі звільнили з роботи. Ви вважаєте, що ваші права порушив роботодавець? Чи змінилося законодавство протягом останніх місяців? Щодо цих питань пояснює Дідчук. В умовах карантину заборонена діяльність деяких суб'єктів господарювання. Зокрема, це заклади громадського харчування, торгівельно-розважальні центри, тобто ті суб'єкти господарювання, які передбачають наявність відвідувачів. У зв'язку з цим роботодавцям приходиться вносити зміни і в корективи у графік робочого часу працівника. Є різні варіанти, як це можна зробити надання. Також можна зробити просто працівника дистанційне вид робіт, наприклад, вдома, а також можна використати такий спосіб, як, наприклад, простій. Що це простій і що він означає? Стаття 34 Кодексу законів про працю передбачає, що простоєм це є тимчасове призупинення роботи, викликане відсутністю організаційних або технічних умов, а також її необхідними для роботи, невідворотньої сили або іншими обставинами. Нещодавно прийнятий закон Верховної Ради України від 17 березня 2020 року номер 530 передбачає, що карантин – це є у нас саме така умова – форс-мажорні обставини або ще обставини невідворотньої сили. Обов'язкова наявність цих умов – це, наприклад, зокрема, якщо це стосується сільськогосподарського підприємства, це може бути погодні умови невідповідні. Також це можуть бути якісь економічні санкції. Простій також може бути тоді, коли виходить з ладу обладнання необхідне для виготовлення продукції, відсутність замовлень тощо. Але це обов'язково повинно бути. В чому ж добре, в чому позитивні моменти саме оформлення шляхом простою? Трудові відносини з працівником зберігаються і йому нараховується заробітна плата на менше 2/3 від окладу. Також треба пам'ятати, що під простою на підприємстві нарахування надбавок призупиняється за винятком, якщо є і зберігаються ці виплати, коли вони напряму прив'язані до окладу. Це, наприклад, за стаж, звання тощо. І, на мою думку, найкраще, звичайно, що оформити це шляхом простою. І ще один момент в тому, що для того потрібна згода, якщо, наприклад, на надання відпустки чи на дистанційну роботу потрібна згода працівника, то просто дії режиму простою достатньо лише тільки наказу і не потрібно працівника. У зв'язку з карантинними заходами нічого законодавства про працю не змінилося. Є певні визначені умови, яких буде звільнений працівник. І, звичайно ж, кожен працівник повинен розуміти, що змусити його написати заяву на звільнення з роботи – це є незаконно під час карантину чи навіть без карантинних заходів. Це повинно бути на добровільній основі. Є чіткі передбачення Кодексу законів про працю випадки, коли може бути розірвання договору трудового чи звільнення працівника. Зокрема, це є за угодою сторін, коли трудовий договір закінчує термін його дії, за ініціативою працівника, за ініціативою роботодавця, за зверненням профспілкових організацій, також коли закінчився строк дії контракту, коли працівник переходить на строкову військову службу, а також набрання вироку суду стосовно працівника, що неможливлює ним здійснення певного виду діяльності, а також інші підстави, передбачені контрактом чи законом. І в жодному випадку там немає такої підстави і змушення працівника дати заяву під тиском. Тому громадяни повинні знати свої права і обов'язки, розуміти, що таке не може бути здійснено і не можна здійснювати на працівника тиск, писати заяву на заяву. Все ж таки краще дійти згоди з роботодавцем і правильно це все оформити, бо були застраховані працівник і роботодавець. Бажано також прописати в трудовому договорі чи контракт, який вкладається між роботодавцем і працівником. В Україні відновлено весняний призов на військову службу. Він мав відбутися ще 1 квітня та тривати до червня, але через впровадження в Україні карантину призов довелося перенести. Які зараз вимоги та зміни, зважаючи на пандемію, кого до війська та що таке контрактна служба? Дивіться далі. Були сліди, що організації проведення призову військову службу в Коломиї та Коломийській заходи, які мали проводитись квітень місяць, травень місяць, перенесли на червень. Основні чоловіків Збройних сил України та інших військових формувань буде відбуватися цей період. Відповідно, є вказівка щодо порядку призову на строкову військову службу, порядку ведення медкомісії призовників та порядку відправки юнаків до Збройних сил України з отриманням всіх чинників, які би забезпечили відправку призовників з отриманням заходів. Відповідно, у військовому комітеті почалися заходи медичної місії. Призову підлягають усі юнаки, яким виповнилося 18 до 27 років, які визнані за станом здоров'я придатними, не мають права на відсрочку. В зв'язку з цим юнаки зобов'язані з'явитися в призовну дільницю, пройти медичну комісію. Хочу наголосити, що медичні комісії у зв'язку з тим, що відбувається пандемія в країні, все проходить строго відповідно заходів захисту, тобто всі призовники забезпечені засобами індивідуального захисту, тільки строго в такому порядку вони проходять медичну комісію. Є перелік підстрочок, відповідно яких юнаки мають право не йти в армію до якогось періоду. Перше, саме популярно у нас в зв'язку з навчанням. Тобто, допоки громадянин України цей юнак вчить на стаціонарній наданні навчання, має право на відсрочку за сімейними обставинами, за стан здоров'я. Говоримо про таке. Коли Житомирської міської поліклініки працює мобільна амбулаторія. 14 червня у світі відзначає День донора. Приміщення колишньої Коломийської гінекології стане музеєм, а самі музеї вже відновили роботу. Тепер про це інше більш детально. Не лише додають ТВО, а й надають медичні, психологічні і юридичні орієнтації для населення. Цей звичний обмін амбулаторії проводять амністичні тестування на білий гепатит Б і С, а також на льоз. Є швидкі тести, які забезпечують альянс громадського здоров'я. Буквально за 15 хвилин є результат. На гепатит Б і С. І ми надаємо таку послугу, людям самотестуємо, надаємо консультацію і асистуємо. Відмовляємо нікому, хто до нас звертається, що є можливість дати мокротиння на туберкульоз. Коштовно абсолютно. В течение тижня ми результат маємо. Треба допомагати людям. Володимир Поляков, соціальний працівник благодійного фонду «За гігієнс». Саме вони щовівторка у Коломиї вже понад рік безкоштовно тестують усі охочі. Працює мобільна амбулаторія на території усієї Івано-Франківщини, зокрема у Надвір'ї, Коломиї, Калуші та самому обласному центрі. Вже більше року сюди приїжджаємо на постійній основі. Окрім того, що проводять тестування, соцпрацівники «Західша» з всеукраїнською організацією людей з наркозалежністю шукають осіб, яким потрібна медична, юридична та психологічна допомога. Ці різні групи ризику, такого ми обслуговуємо людей, які мають секс з чоловіками, вони теж відносяться до групи ризику, серйозна така закрита група, дівчата з бізнесу. Ми теж по дорозі, вони теж є, ми стаємо і надаємо послуги. Роздаємо позитиви, осів робиться для того, щоб цим можливість статися. Тобто ми на зміження працюємо. Саме ці групи населення потребують розуміння від суспільства та соціалізації, наголошує головна благодійної організації об'єднання людей з наркозалежністю Ірина Максимова. Такі люди у всіх сферах, тобто це і медицина, це і поліція, це і соціальна сфера. Ну, відношення до таких людей, але ж вони такі самі люди, вони хворі. Ніхто не вникає в суть того, чому людина пішла, чому навчала вже наркотики. І якби наша задача допомогтися, сприяти, щоб вони були на програмах, щоб вони зрештою були контрольовані. Амбулаторія приймає вівторка на зупинці біля міської з 11 до 13 години. 14 червня у Львові відзначають День гумора. До цього періоду карантину відчували у повній силі. Хоч і були змінені планові операції та екстрені випадки траплялися. Переливання крові дуже рідко, розповідають лікарі. Кажуть, здавати безпечно, а ще є зайва нагода встежитися безкоштовно на наявність інфекцій, зокрема і коронавірусу. Наша знімальна група навідалася у місцеві відділи переливання крові, перевірила умови забору і дізнавалася, якої крові у медиках не бракує найбільше. Марія Дорецька у Коломийському відділенні переливання крові працює понад 40 років. За цей час і сама стала донором, здала понад 20 літрів крові. У кількох донорів робила забір крові за життя, вже полічити не може. Донорів дуже багато було. У 80-х роках було в день по 40-50 донорів. Сьогодні старшого медсестра робитиме забір крові і мені. Поки готуюся до процедури, оператор Андрій Флоя стає ще й лікарем. Віддає про свої відчуття і не помічаю. Здала 450 грамів крові. Розкажіть, що відчувається, як почуваєте? Прекрасно. Для мене здати кров з пальця набагато більш промо і набагато більш страшніше, аніж кров з вени. Це комусь допоможе, це для когось може бути корисним, то абсолютно ніяких проблем немає. Можу похвалитися, що я дуже часто це роблю, але як тільки випадає нагода, або якщо є потреба, просить, чи медик, чи мамі. Тільки що ми заливали 300 літрів крові, 40 мл крові піде на термін, на групу крові резус-фактор, на лічні проби і потім самі провірки ми відберемо силу, яку дамо вам в лабораторію, де буде ваша обстежена на гепатити, снід, дифліс. Тільки тоді ми отримуємо негативні результати на кров, ми зможемо цю кров взяти на переробку. Донорської крові готують в плаву, яку морожують, тільки через 180 днів вона буде готова. Еритроцити будуть збирати плюс 4, плюс 6 градусів проти 35 днів. Медичний директор Коломийського центру каже, в річ відділення кількість донатів позначилася за період реєнтації донорів доставили Івано-Франківську обласну станцію переливання крові. Взагалі за такий період часу кількість донорів в абсолютних числах було Бойко у період карантину відмінили планові операції, тому кров була потрібна для відбулися. Ми мали нам цього було достатньо, і не було ДТП з великими кровотратами, і причні операції, які планували, вони теж були забезпечені необхідною кров'ю мінниками. Якщо не вистачить крові, місцеві вертаються до обласної станції переливання крові. Від 60 гривень за компоненту до 400 гривень, залежно від того, які компоненти. А тому коломийські медики звертаються до потенційних донорів та просять приходити та зробити добру справу. Брак першої групи крові, то першої мінусової і першої мінусової, зокрема. Ну, як ви сказали, що на сьогоднішній день є брак третьої мінусової крові. Так, це взагалі багато. 50 мл крові – це, так по форму розрахунку, воно має маленьких життя. Щось вони думають, логічна замінника життя. Кажуть, ті, хто систематично здають кров, навіть почуваються краще. Отримують певний прилив емоцій, відповідно йде викид свіжих елементів, воно одразу їхній організм. Забір здійснюється з тих, крім воду, вситися безкоштовно продовжує медичний директор ЦРЛ. Окрім того, донорів тому що й на коронавірус. Буде плануватися плануватися, будемо обстежувати донорів на предмет всі або на предмет інфікування. Будемо донорів обстежувати на ПЛР-ки, на інфікування. Цікаво, що перевага більшість медиків є основним джерелом. Тепер їх на цю процедуру не запрошують, бо працюють у ковідному блоці. Я теж маю життя, оскільки я проводжу ковідну війну. Це хто зараз на слуху і відмовили. Максимів Андрій події НТК. Коломийської гінекології стан музеєм. На вулиці Роксоловина прийшла у користування Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Сафата Кубенського. Усе для того, аби розвантажити що музей, адже повнені експонатами. Наукову частину, бібліотеку і адміністрацію. Отримали приміщення бувшої. Це фондовище нашого музею. Дуже фондовище. Один місцями сторони є. Ми хочемо і зробити там адміністративний корпус, у бібліотеку, і ми плануємо таке. Це будуть не просто, це буде музей, це буде дуже цікавий інтерактив, ми будемо працювати, виставляти, планувати. Є такі практики в нашій колі, ми співпрацюємо з музеєм. Вчилися в межі. Нам дуже хотілося зробити зал для того, щоб працювати. Тому що діти, що не зберігали нікого, отримали 3 тисячі вже минулого року література з-за кордону з Філадельфії. І ще 1000 гектарів жок зараз на митниці зупинилися за зв'язку з пандеміями, отож зараз має її перестати. Тому знову це є проблема. І ремонт, і повне обладнання. Зробили там певні такі зручні умови, які були і для розвитку людей різного гатунку. У Коломиї після карантину дуже відвідувача з рівнем санітарного користування засобів індивідуального захисту, контроль та дистанція між людьми. Ми з першим Національним музеєм народного мистецтва Гуцульщини та Покуття навідалися наші журналісти, розповідали про те, як карантин вплинув на діяльність, залишені експозиції у фонди, де збирається понад 50 унікальних експонатів. Карантину туристична галузь не лише Коломиї, а й звільнила. Хоч відвідувачі заклади культури і туризму не приймали працівники на роботу лише сили. Зокрема, фахівці Національного музею народного мистецтва Галини Досин від ДНР Станова Ярославовича Чудного архіви документи оформити справи високові зали та музею. Коломий переповнений відвідувачами, а рили з людьми на Ютубі опублікували понад 200 статей картинок. Не сподіваюся, що ти сподівається комунікувати із аудиторією. Доліною продовжується, зокрема, але ж на пусків. Найявіше це помітно у сковому застрі. Графічно з експозиції батьків ознайомили людей, як готовлялася тканина, що вони готовлялися. Особливо у гуцулів мені спласили по... Змі додали і родну експозицію шкрібів. Вирати століття погону з... Плеєю сів іще. Це кириковик і дочки тени. А ще сюди на вулиці відчу про увагу. Все ж мало проєкту з карантину. Зокрема, у Фенції Почівчині Словаччині готувалися до ремонту музейного спису. Національний музей отримав філіал Шовичу у Тирці. Тому роботи її до Ярославка. Одна це ж всі працівніші. Але це не означає, що вже масово до музею йдуть. Ми знаємо, з проблемами має проблем із грози, то люди в фінансовій ситуації. Гальна площа музею – це 200 метрів. Усе вино кімнати, поки зайшли невеликих баколомиї. Як світі до 10 я запрошую ласкоти. Відкриваємо можливі. Ми тут працювати майстер-класи. Тому навіть. НТК Спехівичу музик. Це паня Ярославка Чудний. Основні зміни в високових залах та запрошує залаштунки у фузі. ЖК мають у к***і пад 50 експонатів. І свої музейних предметів в полосі музеї має 7%. Жить працювати над новими проєктами і сподіваюся, що найближчим часом більші відвідувачів розповісти про багато та покутської культури. Унікальність і можливості, які всі найрізноманітні з найрізноманітнішими запитами. Коломияни розповіли, коли на карантин, як чому залишатися там від далі. Сиділи, посиділи вдома, не мали що робити. Куди звали? Будівельні привозили з Івано-Франківська. Це Франківська працював. А чому ось карантині? Ні на чому. Бля, не обов'язково зараз одяг. Ой, кожен день. У смерку всі збігні були. Ми вдома. Ще ми ловині з нас винародила. Що-небудь хил. Там гриці. Чи вдалося воно? Думаю, що би. Тому що коли ми відбулося. Звичайно, тому що, як ти знаєш, таки не... Хочу запам'ятати на проїзді. Одяг. Кубані. А так, нічого не сконав. Хто? Ви. Карантин. Буду не їздити додому. Економі. Ночі мали. Жіка са. І оголосить, що є все. Знаю, що все є все. Але це нормально. Вони зробили собі не муста. Вера, от долася на хліб. Притос хліба. Все. Не долася з... Чаєм собою діли. Тожи, що... Значили учні є телі, і грубі рука, ші, подруги показували мені. На нас були на олімпіадах, конкурсах. Жаль, креативну актуалізацію, а зараз тільки невелику. Ну, то впродовж шоку міні. Також різних етапів олімпіад. Цього навчального року Коломийщина має 9 спинятів ще раху. Започаткували державу. наших обдарованих дітей. Це є можливість до своєї на свій на сьогодні не що ми від нас знову мали те на різних конкурсах і сьогодні отримуємо стикає на будущому місці у степу. Я вважаю, що хорошу тему для тих дітей, для тих хворих з мене, це щоб бути знання і перепочу для за корпусом бронькарі провадити вони, які не дають зимку. Майбутнє. То, щоб стимулювати інших, це хороші стримувати певно, зробити голови, кілька реалізують є добрим. Це вдається відвірно і діліві. Бо опорожувати на із школів керівники району та першої отримки народу дев'яткласниця з Палівки Галина Ледюк. Чино ще до відповідь апки добутків Роман Дідчук ще й жартує, такі заходи Галинку ще не відбувається. Успіхи я маю перші місця. Це конкурс Шевченка, конкурс із Олімпіади в Ріньку, конкурс Олімпіади маю по етапі перші місця. І тому перші з Шевченка, що мали бути надійся, але це і все такі люблю природі, що я вивчаю більше корисності Дмитрий Космак і не встати повинна звання сестрою нагороджує Чіпен всі у мене сіда для одної зірочки я не знаю ти отримує Малисюк. Жінка каже, та Дмитрик Мавро не до знань. І руки дає гатуси. Тримає їх. Гонки такі мають легкі значення. Дівчина плакала на душу. Це не має. І я не маю. Маємо жити докладати, а ми сильно допомагаємо. Вже другий рік перемог. Та спімо, та йому та. І найбу, життя у та. Ні, маленьких. Ні, звуки. Не ще. Нема. То найче моя майбутня. Я. Позна. Допомогю. Для предметів дуже допоможуть. Це власниця з Ковалівського ліцею Софії Шмуля. На контакт я вивчати українському. Я говорю, бо ще люблю літературу, тому кладу літературу, ти душу, культуру, мова краси, мудя башки, все діти, краї, ма, папа, басу, різку, скулі, ім'ю, білю, на складу, дагучну професію, на сідєвій долі, сала, вітеле, вільні, де цею, виховання шрам, що це моя полека. Любить себе, може віддати повністю себе, дітей, бути якісь перемоги, їх. Все, діти, не хочуть, знаю, і хочуть тебе. Було таланти, не було і результату. Може реалізувати тільки дизайно і учнів від цілих місця носних подій НТК. Школа має талант. Франківську визначили на вищі учні області. 4 роки по зовні продюсер центру статіння університету. Чи забіж піхтись, хочеш шулярі із Вовщини в 17 рік. Суттєву знижку або й взагалі бувати світову університету країну. Певні писав, що я перша перемога. Не хрита, дівчина боїлась об'єдному шороса. От правда. Не було мільйон. Пана Матокіра. Тепер. Шанки. Субята. Далі. Помне. Дівчина каже, ти її надихає люди. Сама не знаю, що не знаю. І не щось. Кіш. Сьогодні каже. Що ви продано. Є просто. Школа на освіту і Коломийщини розповіли одна із але в 1000 і регіонів Західної України бачу. У коломийській команді парад від нової конкурси на клуба. Це футбол. Ми читати команда. Ми розвивати команда. Вирішила наші групи вечір і але якщо відповідає комарів сіді футболістів, то ми серйозно будемо їх тренувати. Можливий друзі займався спорт. І ти обувня для вас присутиме і джуні. Я Весняне небо ніж звер Боже, ти не мреш Боїть лихо Маве Маве Боїш Прошенком Чуєш голуба І потусіш Чи мами вона І сам Собі жалку рибаш і су роні вілю і пром'я бені герої медиці Ні, засипи приціл. Йсео уха. Ілю одемо і антяшки. Жали міл паршамки. Нища і кунакри посмертний са. Кола кня. Сіля отану. А небо як всі скарби Дні Ципи Десь Село А Босені Надіє Ба А Усна Спіє Сміш Сніг Де Женеро Масі Ти Ві Бозна Моє Мру Розп'яти Божий Все Бог Випас